З попередніх етапів змагань уже можна було визначити фаворитів на чемпіонство 2013. Це пари Олександр Лизанець, Михайло Скукіс, Свалява, Юрій Бокшан, Микола Хомин, Зеодію США, Свалява та пара Олександр Дергунов, Дмитро Темнов, Ужгород. Із кожним роком рівень команд росте, але, як зізнається майстер спорту Олександр Гунов, підтримувати талановитих гравців немає кому. Зараз вирос рівень області, діти підросли. Якщо взяти 3 роки назад, то вони були взагалі щасливі. На сьогоднішній день вони вже підросли, вже є хороша пара на даний момент. Короче, була в Києві, виграли перше місце. Зараз вони їдуть на Кубок України. Є перспективна пара, але, опять же, її ніхто не займається толком. Є ще одна важлива проблема в пляжному волейболі – це відсутність майданчиків. Наразі в Ужгороді існує лише один із них, де можна професійно грати. На жаль, єдиний, на яких можна проводити офіційні змагання – це є Ужгородський авангард, хоча й він потребує вкладань піску в першу чергу. Є майданчики у Мукачеві на частній приватній території. Зараз відкрили майданчики в Хустському районі, занедбані в Свалявському районі. Колись були піонерами, на жаль, поки що не відновлюються. Ну, і хотілося, щоб представництво Ясного району було набагато більше. Що ж до підсумків змагань, то третє місце отримала пара Максим Іванко, Володимир Гойда, Ужгород. Другими стали Михайло Скукіс, Станіслав Лизанець, Свалява. А перемогу здобули Юрій Бокшан, Микола Хомин, Зеодію США, Свалява.